пори в тумані, вони високі. Який грибочок, просто бомбезний. Це просто, подивіться, листя, все впало, ну, це дерева, ось. Що, будемо зривати його? Гляньте, він здоровий. І не засушку, слимачками його заберемо. Ой, який він слизький, їде. Він жовтий. Ну він на сушку саме раз. Його можна брати сміло. Він не спорчений. Йому десь 4-5 днів. Ух! Після морозу. Такий. Що, може пробуємо ще збирати? Ось таких смирикових хащах я ще знайшов під кінець сезону такого грибочка. Думаю, він заслужив лайк і коментар. Добре, включуся. Всім привіт! Ви на каналі Білі Гриби Карпат. І погляньте, я в середині листопада 2022 ще знаходжу грибочки. Погляньте, який він стійкий. Погляньте. Ух ти! Погляньте, такий білий грибочок. Ну, зараз я вам покажу на фоні гір, погляньте, ось, бачите, гори в тумані, ось такі. Не знаю, що ми ще знайдемо, але цікаво, ось він такий, будемо збирати ще далі. Ось там, якщо ви бачите, є синяк, бачите. Я його не беру, цього ми візьмемо. Добре, включися, збираємо ще. Друзі, я приємно здивований. Я знайшов червоняки і не одного, і не двох, а більше. Один, рахуємо. Один такий гарний. Під листям вони. Один, так? Ось погляньте. Другий. Так, йдемо. Ось я вам покажу гори. Якщо вам буде видно, бачите. Так, йдемо по червоняки інші. О, тут тільки лізти можна на чотирьох. От, погляньте. Видно вам, ні? Ну, погано видно, тому що все в листях. Ось, подивіться. Третій, четвертий, ось там п'ятий. П'ять, так? П'ять. Так. Щоб нам туди добратися, я вже вказував, що мені потрібно лізти цапки. Ось, погляньте. О. Вони здорові всі. Погляньте, які гарні. Молоденькі. О. Реально, ще так пізно червоняки я ніколи не заходив. Тому що червоняк противиться холоду. Вони не стійкі, ну ще осінні білі гриби, вони стійкіші до морозу, ось так. А оці, як кажуть, червоняки, морозу бояться. Просто ви бачите, я в хащах, і їм тут тепло, тому що листя нападало, і їм зробило ковдру. От, я вибачаю за погану зйомку, ви бачите, що я на чотирьох лажу. Мені погано збирати. Хтось в чистому лісі збирає, так? А я збираю в такому. Ну, ви поняли, в якому лісі. В хащах. Ось, дивіться. Кілька красавчик. Тут просто. От. Кінець сезону. Реально. Погляньте. О. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кінець сезону. Дивіться, які гарні ще. Червоняки я знайшов. Жовті такі, осінні. Погляньте, коріння розколочі. Ось. Та це просто шикарно. Що, будемо зараз їх почистимо і в рюкзак. Ну, я ще тут обгляну.
Може їх важко видно, тому що листя попало. Я ще погляну, якщо знайду, то я включуся. Що будемо ставити? Вони всі здорові. Вони всі здорові грибочки. Ось набрав я трошки синяків. Ось такі вони. Бачите, їх як ріжеш, вони одразу синіють. Знизу такі червоні, зверху такі коричневі. Бачите, корінь теж одразу синіє. Їх багато, думаю, візьму. Пізніше вам покажу, скільки назбирав. Пізно здогадався їх брати. Добре, ще включуся. Ось ще синяк один. Якщо прислухатися, знову ж чути звуки журавлів. Добре, збираємо. Може буде ще щось. Ось погляньте, що є синяки, які гарні. Є ще там мухомори. Ось. Білих малувато. Якщо буду щось знайду, я обов'язково включуся. Збираємо. Ось де я збираю. Погляньте. Гори в тумані. Чуєте, вони високі. Десь зайшов. Сам не знаю де. Буду спускати зараз вниз. Ось. Це смирикові хащі. Що я ще включуся. Цікаво, що це за гриб. Оце за грибочок. Це у нас підберезовий. Старий, дуже старий. Хочу вам показати, погляньте, царство синяків. Ну, вони по-научному гіропорус синіючий, їх звати. О, все погнило, бачите, скільки багато. О, думаю, вам покажу. Ой, бачите, скільки їх там погнило. Ось погляньте, скільки ще грибів погнило. Там загнив. Ось тут у нас грибочок. Його вже чіпати не потрібно, бачите? Загнивший. Його просто зміщу, щоб спори розсіялись. Бачите, синяки, які в нас гарні. Ось що мені вдалося назбирати пізньою осінню. Два білих гриба, декілька червоняків і синяки. Ну, їх не раджу брати нікому, тому що хто не знає, то їх краще не беріть. От червоняки, підберезники, білі гриби можете брати. Добре, на такий час і це добре. Всього доброго, вже дощ пішов. Щасливо.